Вітаю, шановне панство. Сьогодні рубрика «Купив верстат» не ЧПУ. І в головній ролі сьогодні ось цей чорний монстр, чорний лебедь, який зараз буде перетворюватися в прекрасного принца, в прекрасного лебедя. І як це буде відбуватися, запрошую до спостерігання. Поїхали. Ну що ж, друзі, от ви бачили тільки що, як я розпакував цього чорного монстра, а там виявилося ось таке світленьке чудо. Супер. Пахне ще свіжою роботою. Зроблено в Україні. Ну, от така історія, такий станочок. Бачимо, що це і як це. Крупним планом, по свіжих слідах, поки що без жодної пилюки, без жодної тирси. Зафіксуємо для історії. Станочок. Ящичок. Number 1, number 2 і number 1. Ну що я вам скажу, друзі? Перші враження люксусичні. Оце виймається ящик. А це відкривається. Перші враження люксусичні. От ділюся з вами. Що, друзі, сказати вам, що я щасливий, нічого не сказати. Давайте перед тим, як запустити цю машинку, як впустити першу стружку, подивимося, як вона влаштована. Дивився, як воно все знімається. Кратно вверх. Тут один короб верхній. І ось це нижній короб відкривається з такими защолками. От. Візьму ближче камеру, аби показати, як воно приблизно влаштовано всередині. От, колесо верхнє. Крутиться, і тут нижнє. От щіточка стоїть, яка буде чистити від пилюки. От такі шківи. Так вона має працювати. Тут збирається тирса, висипаємо. Ось тут ще є, тут у нас регулюється столик під кутом. Походу потім розберуся. Є транспортир. Стоп. Скоріше так. Є транспортир, яким виставляються кути. От.
є направляюча лінійка. Раз. Поставив, зажав. З центриком все стоїть, все працює. Ну, давайте пустимо стружечку. Вона ж для того призначена. Так, ну що, друзі, підготовив таке полінце, горіх. Зараз спробуємо розпиляти, як взагалі працює пилочка. Ставимо спочатку так трошечки. Спочатку вздовж, потім Просто шикарно. А ну давайте ми зробимо ламельки. Розпиляємо вздовж. Ну ось так розпилявся горішок. Висотою 13 в плюсі сантиметрів. Бачимо трошки, якби верх хитається, але я думаю, що треба трошки ще виставити пилу. Ось. Ну, взагалі, от такий різ. От, в принципі, я довольний. По ходу побачимо, як воно буде себе поводити. Зараз провірю. Окей, тут. Бачимо, легко це все знімається. От, раз поставив. І висоту пропилу. У нас висота пропилу 22 сантиметри. Ось така історія. Зі станком. Так що, друзі, сказати, що я довольний, це нічого не сказати. Машинка мене влаштовує. По ходу побачимо. Я думаю, що не один раз ви в відео побачите і цю пилочку в роботі. І велике дякую і щире дякую Руслану Деркачуку. От це його логотип. Деркачук Руслан. Посилання на його канал і на його реквізити, ну, на його магазин. Скоріше, може, на його канал я поставлю в описі цього відео. Якщо, можливо, комусь буде цікавий такий апаратик, звертайтеся. От він робить багато ще чого цікавого.
Але наразі я в нього придбав ось цю пилочку. Все, друзі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки і коментуємо. Лишаємо свої коментарі під відео. Все, зустрінемося, хай щастить. І творчих всім успіхів.